так же холодно, вже всіма ковдрами закуталася, вже чаю, певно, літра два випила і ніяк не можу зігрітися. Знайома ситуація. Таке буває, коли взимку раптово зникає на кілька днів опалення, бо трубу прорвало. А цьогоріч ще на додачу не варто відкидати того, що росіяни можуть пошкодити нашу систему опалення. Що ж тоді робити? Як зігрітися? Мабуть, потрібен обігрівач. Полювати за електрообігрівачами приїхали до магазину. Вони бувають кількох видів. Скільки коштують? Які більш економні, які більш безпечні? Давайте розбиратися. О, я вже бачу перші, вони такі маленькі, компактні і, бачу, найдешевші. Але ось ці виглядають більш такими надійними. О, а такі в мене колись були в бабусі, я пам'ятаю, масляні вони називаються. А такі у нас на роботі. Очі розбігаються, який вибрати, йдемо за консультацією. Мабуть, кожен українець стикався з такою моделлю, бачив її, або їх ще просто в народі називають дуйки. У них всередині знаходиться або, звичайно, спіраль, як на цій моделі ви бачите, або може знаходитись керамічний нагрівальний елемент. Тепле повітря за рахунок вентилятору, вони видуваються вперед і дуже швидко нагріває приміщення. Вони дуже пересушують повітря, тому що відкритий нагрівальний елемент. Їх не можна використовувати в вологих приміщеннях, як у ванні. Тепер проведемо експеримент. Це пірометр, пристрій для вимірювання температури. Усі наші обігрівачі ми будемо ставити на однакову відстань від ведмедика, по якому і будемо визначати, наскільки зміниться його температура за 5 хвилин, аби зрозуміти, наскільки швидко можна обігрітися певним обігрівачем. Ну от зараз міряємо початкову його температуру. Це в нас 21,2. Тепер вмикаємо обігрівач на максимум. Відразу скажу, дуже неприємний запах. Пройшло 5 хвилин, міряємо температуру нашого ведмедика. Так, дивіться, 22,2 градуса, навіть більше, ніж на 1 градус виросла його температура. Досить швидко обігріває цей дуйчик, зволожувач повітря. Він вам знадобиться, якщо ваш вибір зупиниться на конвекторі. В них йде нагрівальний елемент, спіраль, котра потім циркуляції повітря просто продувається знизу і вверх виходить тепле повітря. Є конвектори ось такого типу, можу показати вам. Ось. У них в чому буде великий мінус? Нагрівальний елемент розташований знизу, і у вас пил просто буде падати на нагрівальний елемент, і ви будете відчувати просто запах гарі. На 1,5 кВт хватить на 15 квадратних метрів, є 2-2,5 кВт, котрі йдуть, вони вже на 25-30 квадратних метрів, тобто зможуть обігріти вам кімнату. За який час? 35-40 хвилин. Тепер у нас тут стоїть конвекторний обігрівач. Для чистоти експерименту ми провітрили кімнату після тепловентилятора і трошки охолодили ведмедика. Тепер міряємо його початкову температуру. 27. Минуло 5 хвилин, міряємо температуру ведмедика. 23,5. Ого, на цілих 3 градуси прогрілося. Ну, а поки провітрюємо кімнату, слухаємо про інфрачервоні обігрівачі. Інфрачервоне випромінювання вже обігріває безпосередньо ті предмети, на які воно потрапляє. Тобто, такі обігрівачі, вони не гріють повітря. Вони гріють предмети, на які потрапляє це їх випромінювання. Це випромінювання не є таким досить безпечним, коли потрапляє на предмети з низькою температурою горіння. Наприклад, що це може бути? Ну, навіть якийсь там папірець, чи як буквально вони прямо, якщо підносити, вони так вигорають, або якийсь там, можливо, кусочок шерсті або волосся, яке може просто спалахнути від цього, якщо близько буде знаходитись. Тому такі пристрій, якщо казати про великі УФО, рекомендовано використовувати це великі відкриті приміщення, де немає там постійного обігріву, ну, наприклад, гаражі, якісь підсобні приміщення, якісь там навіть на заводи беруть, там розвішують. Для квартир краще використовувати додаткові невеличкі обігрівачі. Тепер вмикаємо нашу УФОшку і міряємо температуру ведмедика. Початкова 22,5 градуси.
Так, наш ведмедик зараз 43 градуси, 42,6. Це майже на 20 градусів більше, швидко прогрілося за 5 хвилин. Ну і особливість самого інфрачервоного обігрівача саме в тому, що він гріє не повітря, а саме предмети, на які направлений. Якщо брати цього року, це буде самий популярніший обігрівач. Не сушить повітря. І мінусів тут декілька все-таки є. Чому? Тому що вони, по-перше, споживають достатньо багато енергії. Їм треба великий час на те, щоб вони почали розігріватися. Це десь приблизно, ну якщо вимикаєте, хвилин 5-7, вам треба чекати, поки він повністю прогріється. Сам пристрій, так. А щоб обігріти кімнату? Щоб обігріти кімнату, беремо десь приблизно 10-15 квадратних метрів. Приблизно десь за годину, півтори, десь у вас буде приблизно тепле приміщення. Вімкнули масляний обігрівач, чуєте характерний звук, потріскує масло, розігрівається. Міряємо температуру нашого ведмедика. 26. 5 хвилин пішло. Так, температура у нас 20,7. Ну, практично не прогрівся за 5 хвилин наш ведмедик. Це і зрозуміло, тому що масляні радіатори, вони і розраховані на те, що дуже довго самі по собі розігріваються. Але потім, після вимкнення, довго ще залишаються теплими і віддають тепло. Ще один вид обігрівачів – керамічні панелі. Для розігріву такої пластини потребується час там, від 15 до 30 хвилин. Але після цього прогріву віддача дуже довго буде йти. Буде навіть довше, ніж у масляного. Вони десь приблизно раза в два менше споживають електроенергії, ніж всі, що попередньо ми дивились. Тобто це найекономніший варіант буде для обігріву квартир. Наприклад, така панель, яка має зараз потужність тут приблизно 400 Вт, вона може обігрівати повноцінно приміщення до 10 квадратів. Тобто для того, щоб обігріти таке приміщення попередніми типами обігрівачів, нам знадобилось би мати кіловат мощність, потужності десь приблизно кіловат, а то й півтора. А це і економія в платіжках. Якщо ваш обігрівач в день працюватиме по 6 годин, то за місяць роботи керамічної панелі ви заплатите менше 200 гривень. Якщо це буде конвектор, то завдяки термостату із гаманця доведеться викласти до 300 гривень. Робота масляного та інфрачервоного приблизно обійдеться 450, а найбільш прожерливий – дуйчик. 600 гривень на місяць. До речі, під час відключень світла вигідна покупка масляний чи керамічний обігрівач. А тепер про ціни. Найдешевші тепловентилятори від 700 гривень. Але не забувайте, що вам до нього доведеться купувати зволожувач повітря. А це ще додатково мінімум 1000. Конвектори. Якщо тип нагрівального елементу відкритий якось тут, ціни стартують від 1700 гривень. Якщо закритий – від 2000. Це мінімум. Ціна залежить від площі обігріву кімнати і необхідної для цього потужності. Вони бувають 1,5-2,5 кВт. Інфрачервоні обігрівачі, от така уфошка, вам обійдеться в 3000 гривень. Мінімум. Масляні радіатори, ціни стартують від 2500 гривень. Ну, якщо говорити про керамічні панелі, то тут ціна залежить від площі обігріву і необхідної потужності для цього. Мінімум доведеться викласти 1,5-2 тисячі, це якщо в самої керамічної панелі не буде електронного управління. А ви знали, що цьогоріч виникло вже 3000 пожеж саме через неправильне використання печей та електрообігрівачів? То які ж вони правила безпеки? Питаємо в рятувальників. Основні причини, чому виникають пожежі. Одною з причин є перевантаження електромереж. Тобто люди разом з обігрівальним приладом вмикають, чи додатково можуть вмикати електроплиту, електрочайник, праску. І це викликає перевантаження в електромереж, виникає пожежа. Ще, звичайно, коли люди розміщають ці обігрівальні прилади поруч з горючими матеріалами, такими як штори, книжки, інші якісь речі, які легко займаються. Електрообігрівачі повинні знаходитися не менше, ніж на 25 сантиметрів, а краще метра від горючих матеріалів. Тобто шкарпеточки там не посушиш на обігрівачі? Ні, ми не рекомендуємо цього робити, тому що людина може забутися про ці шкарпеточки,
і врешті-решт карпаточки може зайнятися, від них перекинутись вогонь на інші якісь предмети, і виникне масштабна пожежа. Ну і як в експерта хочу вас запитати, який саме ви порадите вибрати по безпеці електрообігрівач? Якщо із цих всіх взяти, то, звичайно, там, де немає спіралі нагрівання. Тож підіб'ємо підсумки, порівняємо наші обігрівачі за такими критеріями: ціна, безпека, тепловіддача, витрати. Тепловентилятори дешево і сердито, але до них ще варто купити зволожувач повітря. Найбільш безпечні керамічні панелі, масляні радіатори та конвектори із закритим типом нагрівального елемента. Після вимкнення тепловіддачу мають керамічний та масляний обігрівачі. По економії в платіжках в лідерах теж кераміка. А що робити, якщо немає ні опалення, ні світла? Електрообігрівачі не врятують. А як зробити обігрівачі своїми руками? Дивіться вже в наступних випусках рубрики «Маєш знати, як зігрітися».